Минулої доби російсько-окупаційні угрупування збільшили кількість та інтенсивність обстрілів у бік українських захисників. Увечері на Світлодарській дузі ворог застосував артилерію калібру 122 мм та 120-мм міномети довкола Луганського і неподалік Троїцького. А в день понад годину із танка противник вів вогонь поблизу Пісків. Загалом зафіксовано 17 прицільних обстрілів з боку окупантів. Унаслідок ворожого вогню одного українського воїна контузило. Він зараз у госпіталі.